Сподіваюся, ви готові, бо наші журналісти мають свіжу порцію ексклюзиву. І мені вже не терпиться розповісти вам про це. Пікантні новини з життя зірок, найкрутіші та найгучніші анонси подій Львова, секрети шоу-бізнесу та багато іншого. Це ваш улюблений Львів Арт. І у студії я, Тетяна Іванів. І вже за хвилину поговоримо про таке. У культурній столиці відбудеться концерт «Нескорені». Гумор-кабаре, вечір колег завітають до Львова. У львівській опері відбувся концерт «Сонячний Моцарт». Нескорені – цим словом можна описати українських воїнів. І саме таку назву носить авторський проект до 65-річчя від дня народження відомого українського композитора та заслуженого діяча мистецтв України Олександра Яковчука. Концерт буде присвячений героям АТО і відбудеться він 15 червня о 19-й годині у Львівській філармонії. Проект отримав свою назву за одноіменною симфонією номер 8 для Великого духового оркестру, яку Олександр нещодавно презентував у Києві. А зараз хочу, аби і львівські слухачі почули цю композицію також. У Першому театрі на вулиці Гнатюка 11 15 червня о 6 годині вечора ви матимете змогу переглянути виставу під назвою «Небезпечна гра». Це історія про двох жінок – авантюрної пенсіонерки Клод та революційно налаштованої проти минулого Марго, котрі вирішують іти в ва-банк і розпочинають свою ризиковану, проте захоплюючу гру із життям. На кону поставлено все минуле – сім'я та спогади, а попереду невідоме – все таке жадане. І якщо вам цікаво, на чий бік стане фортуна, та що буде ключем до змін життя жінок, тоді не пропустіть! Гумор-кабаре «Вечір колег» презентує свою нову концертну програму, яку веселуни підготували спеціально для львівської аудиторії. Гумористи відновлять забуті традиції минулого століття, коли у кожній другій кнайпі Львова лились жартівливі пісні з-під вусів поважних панів, які тямили у файних жартах. Бажаєте посміятись доскочу? Тоді в жодному разі не пропустіть цю подію, бо коміки обіцяють забезпечити вас хорошим настроєм упродовж усього вечора. Виступ відбудеться 15 червня о 20:00 у львівській копальні кави. 6 квадратик. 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 То бубна. То єст бубна. Бубна? Бубна. А, тамбурин. Господи. 16 червня у Львівській філармонії о 7 годині вечора пройде благодійний концерт оперної діви Оксани Крувицької, яка виступить разом з академічним симфонічним оркестром обласної філармонії під диригуванням Тараса Криси. Під час концерту збиратимуть кошти на купівлю портативного ультразвукового апарату Vividae General Electric Healthcare для дитячої кардіології у Львові. Цього місяця нас тішитиме не лише чудова літня погода, але й артисти, які вже зовсім скоро приїдуть до Львова з власними концертними програмами. Хто саме завітає у культурну столицю, дізнавайтеся у огляді червневих подій. 16 червня до Львова завітає відомий київський хореограф, експерт телешоу «Супермодель» по-українськи Річард Горн, який разом зі своїм балетом «Поп Горн» вражатиме присутнім новим клубним перформансом. На вас чекають креативні постановки та, без сумніву, сміливі рішення, бо саме цим обожнює дивувати епатажний Горн. Шоу відбудеться у «Малевич» концерт-арена «And Night Club» о 22:00. Учасник X-Factor, український рок-гурт «Epaulettes» представить львівським шанувальникам акустичну програму під назвою «Epaulettes Live». Колектив утворився лише 2 роки тому, але вже встиг підкорити головні сцени наймасштабніших фестивалів та потрапити в ротацію всеукраїнських радіостанцій, завойовуючи прихильність тисяч слухачів. Концерт відбудеться 17 червня о 20:00 у приміщенні Львівського кіноцентру на вулиці Володимира Великого, 14А.
На стадіоні «Арена Львів» о 20:00 відбудеться виступ українського рок-гурту «Океан Ельзи», який вважається одним із найкращих гуртів на теренах країн пострадянського простору та Східної Європи. Концерт відбудеться у рамках нового світового туру. Для своїх шанувальників музиканти виконують як і добре знані старі пісні, так і абсолютно нові композиції. Традиційно у період з 23 по 27 червня у Львові відбудеться міжнародний фестиваль «Альфа Джаз Фест», який проводять у культурній столиці, починаючи з 2011 року. «Альфа Джаз Фест» входить до переліку найбільших джазових фестивалів у Європі та є однією з кращих європейських музичних подій. Цього року дійство відбудеться на різних локаціях міста, де виступатимуть відомі музиканти із різних країн світу. У театрі імені Соломії Крушельницької відбувся концерт за участі лауреатів міжнародних конкурсів сестер Ольги та Наталії Пасічних. До програми концерту увійшли композиції відомого австрійського композитора Вольфганга Моцарта. Ольга знана на Рівненщині оперна співачка, а її сестра Наталія є відомою українською шведською піаністкою, яка блискуче акомпонувала сестрі у цей вечір. Подію відвідала і наша Каріна Бойчук. Для сестер це хвилюючий момент. Незважаючи на 23-річну кар'єру на заході Європи, цього вечора Ольга та Наталя дебютуватимуть у львівській опері. Цей виступ для жінок немов складання надзвичайно складного іспиту. В львівській опері, звичайно, для мене це є спеціальний день, коли стоїш в залі і на тебе дивиться з одного боку Крушельницька, з другої Менцинський, то так хочеться підтягнути галстучок, знаєте, відчуваєш, що здаєш свій екзамен. Зважаючи на те, що це місто є культурною столицею країни, Ольга та Наталія спеціально для львівської публіки підготували особливий подарунок. Художній керівник розповів, чим у цей вечір дивуватимуть сестри всіх присутніх. Сестри Ольга і Наталія Пасічник сьогодні виконуватимуть пісні Вольфганга Амадея Моцарта. Це досить рідко буває таке, тому що це дуже складні твори для голосу і для фортепіано, для ансамблю. Так що ми будемо мати таку приємність і радість чути вічного Моцарта тут, в цій чудовій дзеркальній залі, в сьогоднішньому вечорі. Стосовно складності творів Моцарта ми наголосили неспроста, адже саме йому вдалося зруйнувати існуючу традицію щодо пріоритету італійської музичної культури. І його ім'я було навічно закарбовано на стінах Болонської академії витончених мистецтв, як визнання феномену австрійського композитора, який подолав межі національного на шляху до загальнолюдського. Зі слів сестер, музика у їхньому житті була присутня завжди. Не пам'ятаю навіть уже часу, коли музики не було в нашому житті, тому що вона практично була завжди від народження. Від самого початку, від самого маличку, свідомість того, що можна читати і складати кубики, і якісь літери, так само для мене і для Талі була одночасно разом з звуками і з нотами. Тому це для нас як продовження нашого дихання, якби континуація нашої перцепції цілого світу. Я дуже себе почувала погано в звичайній радянській школі. Школа музична для мене була таким островом радості. І з-за цього ця музика, напевно, такою була для мене втіхою. А почала я, напевно, там займатися набагато раніше, власне, із-за того, що Оля пішла, вона старша на 3 роки, і пішла в музичну школу вже тоді, а я не могла цього пережити і теж попросила батьків, що я мушу сюди теж ходити. Власне, так і розпочалася спільна творча діяльність сестер у сфері музичного мистецтва. Чудовою приємністю для гостей цієї події стало те, що сестри Пасічник виконали зворушливу українську композицію.
тішить те, що наші музиканти, вокалісти, підкорюють сцени найпрестижніших конкурсів та фестивалів Європи, демонструючи свій талант та неабиякий професіоналізм. І погодьтесь, що приємно, коли такі люди час від часу приїжджають на батьківщину, звідки і почався їхній творчий шлях. Каріна Бойчук, Віталій Ільчишин, Львів Арт. Ми завжди там, де відбуваються найкрутіші події. Нічого не проходить повз увагу наших журналістів. Ми знаємо про все і про всіх. Проте на сьогодні це все. Залишайтеся з нами, і ми розповідатимемо, чим живе культурна столиця нашої країни. Для того, аби нічого не пропустити, підписуйтесь на наш канал у YouTube-сторінці. Та щодня дивіться «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». До зустрічі! Па-па!